Моя фіалочка ДН Рахат Лукум. Ось таке гарне, незвичне забарвлення оцих красивих махрових квітів. Ось така цікава фіалочка, такий чудовий сортик нашої української селекції, українського селекціонера Дмитра Денисенка. Всім, кому подобається такий окрас, таке забарвлення квітів, раджу цей сортик придбати в колекцію. Дуже невибагливий, рясний на цвітіння, щедрий, цвіте гарно, довго тримає квіти, багато бутонів розкриває, дуже невибагливий і чудовий сортик ДН Рахат Лукум.